переговори про умови вступу ще не почалися. Ми ж зараз активно працюємо над тим, щоб почати переговори про вступ, про умови вступу до Європейського Союзу. Але вже на сьогоднішній день, фактично в кожному питанні порядку денного, звучало про те, що Україна, яка є кандидатом на вступ до Європейського Союзу, має або більше обов'язків, або більше можливостей щодо участі, або має якось пришвидшити ті чи інші рішення щодо доступу на ринок. Тобто це ми проговорили, про це особливо наголошувалося і в публічних закупівлях, і в митниці, і в питаннях державної допомоги, захисту конкуренції. Тобто фактично в усіх сферах ми бачимо, що сам факт прийняття цього політичного рішення перекладається на те, що ми маємо в кожній сфері можливості для більш активної участі в роботі якихось робочих груп, комітетів, або більше можливостей щодо прийняття рішень. І ми бачимо, що інтерес з боку профільних директоратів по відношенню до України зростає. І ми бачимо, наприклад, в дискусіях по фінансових послуг нову якість дискусії. Якщо раніше це була досить обережна дискусія, то зараз ми бачимо проактивну позицію з боку Європейського Союзу. Цей рік він такий бурхливий, тобто війна, і попри війну ми все одно збільшили експорт нашої продукції до Європейського Союзу. Ми бачимо, що фактично та робота, яка була, можливо, не така медійна, тому що вона нудна, бюрократична, по впровадженню угоди про вільну торгівлю до війни, зараз отримала результат у вигляді того, що ми змогли забезпечити експорт з України не лише до ЄС, а до всього світу через кордон з Європейським Союзом. І це дало нам можливість навіть в умовах спільного транзиту з 1 жовтня. Його, правда, практичні наслідки будуть видні через кілька місяців, коли наші компанії навчаться працювати з цією процедурою. Але очевидно, що та системна робота, яку ми ведемо, вона дає такі результати, як навіть зростання експорту в умовах війни. Да, за рахунок чого цих 16% здається зростання? Це зерно? Ні, не тільки зерно. В нас насправді є традиційні великі обсяги продукції, які ми експортуємо. Це соняшникова олія, кукуруза, це кабельна продукція. Ми не зменшили обсяг, тобто незважаючи на те, що ті заводи, які виробляють кабельну продукцію, знаходяться в зоні такій небезпечній. Але крім того, є і такі, не такі великі за обсягами, але значні товари, як, наприклад, молочна галузь, ми і сухе молоко, і масло збільшили експорт до Європейського Союзу. М'ясо птиці – це така специфічна тема, зазвичай нас за неї критикують, що ми тут якось впливаємо на місцевий ринок, але тим не менш ми експортуємо. До певної міри зріс експорт яєць, але це було в літній період, коли в нас в Україні було перевиробництво. Зараз у зв'язку з тим, що ми нормалізуємо ситуацію на внутрішньому ринку, тут трошки, в принципі, ми обмежили експорт. Тому, насправді, і продукція з доданою вартістю аграрна, і промислова продукція експортується в Європейський Союз таким з новим заповзяттям. Квоти змінились? А в нас на сьогодні з 3 червня цього року в нас немає жодних квот, жодних мит взагалі в цілому. Та єдиний товар, який від по якому ми маємо величезні втрати, це металургія, очевидно, через знищення наших металургійних потужностей в Маріуполі. Чи є шанс, що пільговий період торгівлі для України, який введений з боку ЄС, буде продовжений поза цей рік, про який ми говоримо? Ми б акцентували на цьому наше прохання про це і зараз детально проговорили, чи є якісь для цього перепони. Ми не бачимо для цього перепон, але це рішення, внутрішнє рішення Європейського Союзу, тому ми чекаємо, що там в найближчий час від ЄС будуть якісь рішення з приводу того, які рішення вони можуть прийняти і коли. Але очевидно, що цей запит добре почули, і поки що ми не почули чи якихось великих застережень. Тому очевидно, що Європейський Союз в цілому розуміє потребу для продовження цього періоду принаймні до кінця 2024 року. У листопаді спливає термін так званої Чорноморської зернової угоди.
власне кажучи, які перспективи для її продовження, як це вплине на торгівлю України з зерном? Зокрема, яким чином європейські будуть нам допомагати у цьому? Європейський Союз, як ви знаєте, робить акцент на торгівлі через кордон спільний між Україною і Європейським Союзом, через лінії солідарності. Ми по максимуму використовуємо ці потужності, і ми знаємо, що навіть в умовах, коли порти були заблоковані, ми могли експортувати до 3 мільйонів тонн зернових через річкові порти і через залізничний транспорт. Ми цього року досить багато експортуємо ріпаку автомобільним транспортом, тому що тут ринки споживання в основному в Європейському Союзі, але до війни вони йшли в основному морським транспортом. Тому тут і ми бачимо, що з відкритими чи закритими портами лінії солідарності переростають з якогось такого надзвичайного проєкту в довгостроковий проєкт з розвитку інфраструктури, тому що ми бачимо, що і автомобільний транспорт, і залізничний транспорт дуже потрібні за будь-яких умов для безпосередніх, найближчих і найбільш ефективних зв'язків між українською і європейською економікою. Щодо Чорноморської ініціативи зернової, тут очевидно, що ми бачимо, що всі суб'єкти заангажовані, зацікавлені в продовженні цієї ініціативи. Це ми почули і від Туреччини, з боку Організації Об'єднаних Націй. В приватній площині всі виробники, судновласники, страховий ринок, покупці, всі зацікавлені в цій ініціативі. Однак ми бачимо заяви Російської Федерації. Я думаю, що це така гра на публіку, в першу чергу, для якихось дипломатичних, не знаю, там, медійних заяв. Але тим не менше, я думаю, що зараз всі розуміють, що для Росії виходу з цієї ініціативи немає. Тому будемо сподіватися, що невдовзі буде успішно проголошено про продовження цієї ініціативи. Над цим всі активно працюють, тому що очевидно, що всі зусилля докладаються на те, щоб забезпечити таку спокійність цього маршруту, оскільки зараз питання не стільки в безпеці, скільки у вартості страхування, вартості самої логістики. Тому що якщо ми зможемо заспокоїти вартість логістики, то тоді і наші фермери отримують нормальну ціну, зможуть заробляти. І для того, щоб продовжувати свою діяльність, посівні кампанії, і споживачі в усьому світі, і особливо, що особливо важливо для Африки, Азії, отримують меншу ціну і відповідно будуть мати доступ як до української, так і до інших видів зерна. Скажіть, будь ласка, можна поточнити про вартість логістики? Порівняти от портове виведення і сучасні солідарності, про які ви згадували. Вони не порівнювані, тому що в шляхах солідарності це залізниця, там море. Тобто це грубо кажучи, це в цілому мало порівнювані речі. Але безумовно питання полягає в тому, що в найгірші моменти, тобто в найтакі скрутніші, різниця між ціною пшениці в Ізмаїлі по українській бік кордону і в Констанці стала між там 95 і 350 доларів. Все решта забирала логістика. Тому очевидно, що зараз ми бачимо, що ціна на внутрішньому ринку України піднялася до 180 і більше доларів за тонну. Тобто, відповідно, наші виробники мають вже достатню ціну для того, щоб економічно було вигідно вирощувати пшеницю. Тому що треба розуміти, що продовольча безпека залежить не лише від транспорту, а від того, чи буде посіяна пшениця в тому обсязі, щоб задовільнити попит. Він нікуди не зникає, він ж навесні буде такий самий, і наступне літо такий самий. А які зараз у нас є залізничні автомобільні шляхи вивезення зерна? Скільки таких маршрутів, шляхів солідарності? Фактично, ми бачимо, що по автомобільному транспорту дуже активно використовується саме Ягодин, особливо для, як я вже зазначав, для ріпака. В нас дуже активно йде залізничні шляхи на Румунію, той самий Вадул-Сирєт або берегове на Закарпатті, на угорський ринок, які використовуються для зерновозів залізничних. Але насправді цей рік ми насправді використали 100%. Тобто вже навіть були випадки, коли
компанії, які займаються логістикою, шукали там закинуті лінії вузькі або широкі, які заходять на іншу територію. І є приклади, коли компанії, наприклад, з Луганської області перемістилися в Чернівецьку область і побудували вже тимчасові потужності для перевантаження зернових для вже на маршрут на Констанцу. Тому насправді це така окрема сага, там де дуже багато різних географічних пунктів і того, як використовуються залізничні шляхи України. Україна з очевидних причин припинила торгівлю електроенергією з Європейським Союзом. Як європейська сторона на це відреагувала? І, власне кажучи, чи готові європейці нам продавати електроенергію з урахуванням наших потреб? Ну, по-перше, в жовтні ми експортували на 100 мільйонів доларів, встигли експортувати до початку цих масованих обстрілів. За першу декаду ми експортували електроенергію на 100 мільйонів доларів. Зараз це неможливо з тих причин обстрілів і тої шкоди надзвичайної системної, яку завдали російські обстріли. Сценарій такий закладався в різні сценарії ринкової інтеграції. Тому ви ж бачите, що ми насправді досить плавно відкривали ринок і збільшували наші експортні потужності. Ніхто не відкривав і не великі обсяги на експорт до Європейського Союзу. І навпаки, сценарій, власне, в цьому була і логіка такого швидкого приєднання до системи ENTSO-E, щоб в випадках, коли Україні буде потрібна електроенергія, щоб ми також могли отримувати такі потоки. Тому очевидно, що це не потребує ніяких додаткових рішень, це частина функціонування системи, що ми можемо транспортувати електроенергію як в бік Європейського Союзу, так і до України, якщо буде потрібно. Але ну, на сьогоднішній день, тобто ми ні ЄС, ні Україна не залежить в плані постачання електроенергії. Ми були б раді відновити нормальну роботу нашої системи електричної для того, щоб мати змогу і далі постачати до Європейського Союзу, вже теж в частині такої солідарності переживання цієї зими, коли вартість всіх послуг, вартість електроенергії буде захмарна. Єврокомісія, Світовий банк прогнозують, що наступного року Україна буде потребувати від 3 до 5 мільярдів євро бюджетної допомоги. Але це досить значна вилка така, люфт. 2 мільярди – це суттєво. І вони кажуть, що це буде залежати від того, наскільки Україна зможе сама наповнювати свій бюджет. Наскільки велику частину цього бюджету може бути заповнено за рахунок торгівлі? 3-5 мільярдів – це цифра, яка в нас фігурувала. 5 мільярдів – це була така максимальний запит, який був цього року. Переговори з на сьогоднішній день ми збираємо принаймні половину видатків бюджету України. Ми фінансуємо з податків і зборів, які йдуть в бюджет, надходять. Очевидно, що роль торгівлі тут досить велика. Це і експорт, і імпорт, тому що в нас велику частину складає імпортний ПДВ так само в зборах. В силу того, що ми передбачаємо, що основне падіння економічної активності вже сталося цього року, і взагалі ми передбачаємо, що наступний рік, якщо ми зможемо втримати ситуацію такою, як є, буде вже спостерігається певне відновлення, тому очевидно, що при нормальному сценарії оця пропорція, що щонайменше половину своїх видатків ми фінансуємо з надходжень до бюджету з українських компаній, і збережеться, і це базовий сценарій. Негативний сценарій полягає в тому, що якщо Росія і далі буде так системно знищувати в інфраструктурні системи, як електроенергію, то це, очевидно, призведе до подальшого падіння економічного і, очевидно, збільшення потреби фінансування.